этот паровоз, танк не остановить. Денег у них, как Татьяна сказала, в разы больше. Да? Вот сколько обходится канал такого формата, как ЗИК, в месяц Ну, инвест? щонайменше 500 тисяч доларів 500 тисяч это на месяц. місяць. Це тільки на зарплату. Ну ні. Коли обладнання вже переважно закуплене. Насправді зарплати це дуже невелика частина цієї суми. Супутник, там обслуговування всіх цих технічних нюансів, все це коштує величезних грошей. Там, ну, ти як людина, яка працює на каналі, ти розумієш, скільки коштує на місяць супутник, так? Ну да. Всі там Десятки ліцензії тисяч там, і так далі. Ну, тому от всі ці технічні нюанси, вони забирають значну частину цієї суми. Там вже якась невелика частина це зарплати. Ми таку намалювали картину, що виходу з неї немає. Ось Да. це порочне коло, і ми всі ходимо, і максимум, що можуть незалежні журналісти, це якийсь створити канал а-ля блог, да, і там щось колись комусь розповідати, а їх, якщо захочуть, то подивляться. Януковичу теж здавалося, Ні, це Дивіться, ситуація, яка потребує від я можу держави скажу не рішення дуже в популярну сфері річ, нацбезпеки. про яку я раніше і не думав, тому що працював переважно в комерційних медіа, в олігархічних каналах, напіволігархічних. От, у нас все ж таки поступово розвивається суспільне телебачення. І мені здається, що один із запобіжників може бути його більш прискорений і більш інтенсивний розвиток, коли йому будуть давати хоча б фінансувати на Кто-нибудь из нормальний вас рівень. видел суспільне телебачення останнім часом? Ну, я бачила, я регулярно. Ну, Я передвиборчі проєкти їх не Ну, дивлюся. я зміни помічаю. Зміни там є. Я дивлюся Звичайно, «Секречену історію». розумієте, коли Така канал програма. дуже довгий час мав рейтинг 0, маючи покриття по всій Україні, то ця кнопка стала вже з першої, переїхала там на 60-ту. Так? Тому що навіть в селах вже там батькам ставлять тарілки і вони формують собі самі те, що вони дивляться. І тому, звичайно, вторинний продукт в сучасному світі ніхто не буде дивитися. Але гроші роблять телебачення. Без грошей можна прийти на ідеї, зробити одну програму, вона протримається максимум місяць, і все, на цьому люди розійдуться, скажуть, мені потрібно сім'ї годувати. Та й ти сам виснажуєшся, ідея, потрібно завжди залучати нових людей. Потрібно виділяти нормальне державне фінансування. Я знаю, що так само держава фінансує чи недофінансує і АТР, і це теж такий дуже важливий і іміджевий, ну і взагалі посил для того, що ми говоримо «Крим наш», так? І ми не маємо мовника, який би мовив на Крим і був би для Криму Є своїм. політичний момент. Цей канал єдине, що може зберегти кримсько-татарську мову. Бо фактично доля цієї мови в Криму, а вона приречена, тому що зменшення кількості шкіл, тиск на людей, ми ж бачимо масові арешти людей, які мають національну і релігійну ідентичність в Криму, це ж масове явище. Відповідно, має бути, от як «Голос Америки» чи «Радіо Свобода» зберігало мізки певних людей в радянські часи, так от «Голос АТР» через інтернет, через програми, особливо через дитячі, вважає дитячий канал «Леле», так? От це важливо для збереження взагалі народу. Відповідно, звичайно, держава мала бути активнішим Еще знаешь, гравцем. что важно тут еще, да? Ну, АТР это просто ты привел в пример, я про себя говорить не стал, но мы, это мост такой между оккупированной территорией и Украиной. Если мы разрываем такие мосты, то мы даем понять людям, вот как ты к ним там, сколько раз, может 100 раз повторить Крым — это Украина, ну ничего не изменит, да?